Там, де вітер лепетень, по підметах спорохнялих коливались златовіти. Ішов новітній день. Гей! Сідаємо всі на релі! Гайда бурити, гайда! Морок, смуток, я веселий. Молотка дзвінків дав. Тіні зникли, вечір синій і кривавий. Що мені? Я до цього також звиклий, як до мене тьмяні сни. Уквітчали небо зорі, зорі списики у простір. А сьогодні, як і вчора, морок хмуриться від злості. А у мене біля серця сиза горлиця туркоче. Серце зретеся зірветься і голубку залоскоче. Що нам морок? Що нам смуток? Ми йдемо наперекір. Ми весни найперші гуси. Наші дні бурхливий вир.